Урядовці України продовжують боротьбу з паперовою епохою. Чек – державний сервіс, через який українці можуть перевірити квитанції, факт оплати. Для цього потрібно лише обирати потрібну установу та код чеку. Наразі до сервісу підключено основні державні послуги. Сервісні центри МВС, водійські посвідчення, довідка про несудимість тощо, міграційна служба, паспорти, закордонні паспорти тощо, радси – усі послуги з народження, шлюбу, ЦНАПи, послуги міграційної служби та радців, послуги в обласних державних адміністраціях, ліцензії, витяги. Таке нововведення значно спрощує процедуру, зазначає Дмитро Дубілет. Тепер українцям не буде потрібно гаяти час на те, щоб принести у банківські установи квитанції про сплату послуг. Це можна зробити через інтернет-банк або мобільний банківський додаток. Окрім часу, для українців це буде заощадження і грошей, бо часто саме через вимогу паперових квитанцій люди вимушені сплачувати послуги через місцеві банки з гігантськими комісіями. На сьогодні до сервісу підключено 3 банки. У найближчий час, зазначає міністр, додадуть ще 10 установ. У разі, якщо хтось із зазначених банків вимагатиме квитанції у паперовій формі, можна звернутися зі скаргою на гарячу лінію 1545. Ілля Колтунов та Євген Клочко. Харьковские Известия.